Вітаю! В ефірі новини АТН. У студії Міла Руденко. Спочатку коротко про головне. Люди страдають, здесь школа, водители не видят из-за неправильной остановки автобусов. Автобус останавливается, получается, не в положенном месте. И, получается, им приходится обходить автобус не сзади, а спереди. Про ймовірність трагедії місцеві мешканці попереджали, виходили на пікети і збирали підписи про встановлення світлофора. Та чи зупинить світлофор авто, яке минає населений пункт на швидкості за 100 км на годину? На думку обвинувачення, тут жодного формалізму немає. Те, що ми вважаємо, що ризики зберігаються, і ми це доводимо у своїх клопотаннях. Залишити під вартою ще на 2 місяці. Фігурантам резонансної ДТП на Сумській Олені Зайцевій та Геннадію Дронову подовжили термін перебування у СІЗО, а їхні адвокати знайомляться із висновками експертів. На всіх площадях пшениця, будемо говорити, розкустилась. На всіх. Ну, по гороху і по сої немного краще. Здесь ми можемо насчитати до 3-4 побігів з растіння. По подсолнечнику, ну, 1-2, 1,5, то есть, ну, все же, и там кущение. Гарний врожай озимих прогнозують харківські аграрії. Звісно, якщо природа не внесе у їхні плани свої корективи, і зима буде сніжною, а морози не більше 15 градусів. Тепер детальніше. Винуваті дороги, пішоходи або водії. Після ремонту Сумської траси кількість дорожньо-транспортних пригод у селищі Солоніцевка збільшилася. Тамтешні мешканці кажуть, гарним дорогам раді, одну біду подолали, але тепер водії женуть та забувають про всі правила безпеки. Як результат – трагедія, яка забрала життя 2 чоловіків. Ігоря та Костянтина тут знали майже всі. Обидва народилися та виросли у Солоницівці. Останнім часом чоловіки ще й товаришували. Обидва вони загинули під колесами «Лексуса» прямісінько на пішохідному переході посеред селища. Тут вони росли і виросли, от це, що 43. Тоді ходили діти в 7 років школу, він в 6 пішов. Взяв брат з братом за ручки і вдвоєм пішли в один клас. Не знаю, жалко, ужасно. Трагедія сталася напередодні о 6:30 вечора. 43-річний водій автомобіля «Лексус» збив 31-річного Костянтина та 43-річного Ігоря. Від отриманих травм постраждалі загинули на місці. Також розповідають свідки пригоди, водій іномарки значно перевищив допустиму швидкість та їхав, за їхніми підрахунками, набагато швидше 100 км на годину. А вже після зіткнення намагався скрутити номерні знаки з автомобіля. При кілометрах 60, я сам водитель, при 60 кілометрах він би їх не вбив би двоїх би одразу. І не розмазав би тут, що тут один лежав сюди на повороті. Це 50 метрів він пролетів від удара. Це коли людина при ударі розбивається, це труп. Це вже свого роду водительська закономерність. І тут мозги не розмазані, там пасажирка цього «Лексуса» вступила в мозги. Ця ситуація черговий раз колихнула місцевих мешканців. Вони кажуть, сумська траса, яка перетинає селище, взагалі не обладнана світлофорами. А тепер, коли дорогу відремонтували, водії женуть, забуваючи про всі правила дорожнього руху, кажуть люди. Про імовірні трагедії ось тут, на іншому пішохідному переході, що на в'їзді у селище, люди попереджали ще напередодні. У вихідні вони влаштували тут пікет, аби привернути увагу до небезпечного місця, та вимагали встановити тут світлофор. Люди страдають, зі школа. Водители не видят из-за неправильной остановки автобусов. Автобус останавливается, получается, не в положенном месте. И, получается, им приходится обходить автобус не сзади, а спереди. По всій Солоницівці існують подібні пункти збору підписів. Наприклад, у цьому з 9 до 11 ранку вже зібрали 29, а по всьому селищу з вихідних до сьогодні майже 800. Люди вимагають від облавтодора встановити хоча б 4 світлофори біля шкіл та дитячих садочків, аби убезпечити дітлахів. Місцева влада підтримує ці наміри, там пояснюють, дорога не на балансі селища і встановити необхідні засоби регулювання можна тільки завдяки програмі співфінансування. Мене сподівання служба там віри нема, що вони виділять кісь, у мене якісь надія, тому що
тільки на районну раду районної державної адміністрації і обласну раду. Втім, сьогодні там коментарів стосовно ситуації на цій ділянці дороги отримати не вдалося. Тим часом у соцмережах з'явилася інформація, що за кермом «Лексус» перебував підприємець, який торгує розсади та деревами. А вже після трагедії 6 листопада виконком Роганської сільради уклав з бізнесменом договір на 16 тисяч гривень. А місяць тому комерсант виграв тендер КП «Харків-Зеленбуд» на поставку 786 одиниць розсади. До того ж, підприємець отримав 4 контракти в Дергачах на загальну суму в 400 тисяч гривень. За результатами експертизи винуватець ДТП виявився тверезим, повідомили правоохоронці. Відомості про аварію слідчими внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 286 Кримінального кодексу України. Її санкція передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 10 років з позбавленням права керування транспортними засобами строком до 3 років. Світлана Гіченіна, Юлія Бондарева, агентство «Тервідіння новості». Фігурантів резонансної справи ДТП на Сумській Олену Зайцеву та Геннадія Дронова залишили під вартою на 60 діб без можливості внесення застави. За рішенням Київського районного суду Харкова наступне засідання призначили на 13 листопада. Прокуратура подала клопотання про продовження міри запобіжного заходу обом обвинуваченим. Натомість захисники під час виступів наголошували, що тримання під вартою – це дуже суворе покарання, і просили суд пом'якшити його до домашнього арешту та носіння електронних браслетів. Так, адвокати Зайцевої зачитували медичні довідки і зазначали, що стан їх підзахисної весь час погіршується. Їй потрібна медична допомога, якої немає можливості отримати в СІЗО. А адвокат Дронова Сергій Перепелиця вкотре назвав клопотання прокуратури необґрунтованим. Адже ризиків того, що його клієнт втече або вчинить повторний злочин, немає. Зараз давайте продовжимо запобіжний захід, давайте продовжимо. Ну, на цьому обмежились. Я розумію, що є резонанс, я розумію, що, можливо, хтось бажає, щоб мій клієнт знаходився в слідчому ізоляторі. Ну, але всі рішення і всі дії, вони повинні відповідати букві закону. На думку обвинувачення, тут жодного формалізму немає. Те, що ми вважаємо, що ризики зберігаються, і ми це доводимо у своїх клопотаннях, ми на цьому наполягаємо і вважаємо, що у кримінальному провадженні, де є 6 загиблих, де є ще 6 потерпілих, ми розуміємо також, що ДТП – це так звана неумисна форма вини, однак це злочин, який призвів до тяжких наслідків. Втім, суд вирішив подовжити запобіжний захід обом обвинуваченим до 5 січня 2019 року. Також вже готові результати додаткової судово-медичної експертизи, яка повинна була відповісти на питання, де повинен був зупинитися автомобіль звинуваченого Геннадія Дронова і яким світлофором він повинен був керуватися. Однак сторона Дронова попросила час для ознайомлення з документами. Наступне засідання призначили на 13 листопада. Наталя Білокудря, Андрій Домовий, агентство телевидения новості. Українські аграрії завершують осінню посівну кампанію. На офіційному сайті Міністерства аграрної політики та продовольства зазначили, що озимими зерновими станом на початок листопада вже засіяно 98% прогнозованих площ. Про які цифри розповідають харківські аграрії і яку озиму культуру вирішили посіяти цього року у якості експерименту, дізнавалася Лариса Говина. На одному з підприємств Великобурлуцького району зараз консервують техніку, аби знову вийти у поле вже навесні. Основні роботи, розповідають аграрії, у цьому сезоні завершено. Врожай зібрали, озимі посіяли на понад 1000 гектарів. Головна культура пшениця вже розкустилася, зазначає агроном. Пощастило, що вчасно пройшли дощі, тому у ґрунті збереглося достатньо вологи. На всіх площадях пшениця, будемо говорити, розкустилась. На всех. Ну, по гороху и по сое немного лучше. Здесь мы можем насчитать до 3-4 побегов с растения. По подсолнечнику, ну, 1-2-1,5. То есть, ну, все же, и там кущение. И развитие, ну, зимняя пшеница в этом году замечательно. Такого мы не видели года 3 уже, наверное. У якості експерименту, підкреслюють аграрії, цьогоріч вирішили посіяти на своїх полях озимий горох. Для Великобурлуцького району, кажуть, це новинка. Але через суттєву зміну погодних умов в області протягом останніх декількох років посів цієї культури може бути досить перспективним, тому сподіваються на гарний врожай.
Интересно, культура в чем? Он по урожайности очень хорош, да? То есть вот мы еще вроде бы не сеяли, пробуем, но то, что было в аннотации по этому гороху, что он до 40 центнер при хороших слойках. Поскольку мы умеем свой горох выращивать, я думаю, мы со зимой тоже справимся. Поэтому надеемся на хороший урожай, хорошие семена на будущее. Вот. И гороха зимы – это, скажем так, вот, новшество, да, в нашем районе. Цьогоріч аграрії повністю виконали план саме по збору гороху. На більшість культур значно вплинула засуха, розповідають спеціалісти. Тому рекордний врожай у сезоні 2018-го зібрати не вдалося. Аби наступного року ситуація була кращою, впроваджують нові технології і застосовують щадну обробку ґрунту, щоб захистити його від перепаду температур та повернути поживні речовини перед посівом культур. Горох – це в нас посівний, ми його будемо чистити зимою і готувати до посіва. І також сою 60 тонн посівних будемо чистити. Остальні 200, скільки там, 40 тонн – це товарні. Пшениця вся залишилась, це в нас товарна, будемо її вивозити, видавати людям на паї. Кукуруза – це теж будемо видавати людям на паї. Близько 20 сантиметрів снігу та мороз, не більше 15 градусів. На таку погоду сподіваються аграрії взимку, щоб стан озимих був гарним. Температуру та прогноз щодо опадів відслідковують щодня за допомогою власної метеостанції підприємства. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство «Тельвідіння новості». В ефірі новини АТН. Дивіться далі у регіональному випуску. Мы неоднократно обращались к балансодержателю данного дома с просьбой, да, о доступе в данную квартиру. Но нам было отказано в этом доступе. Совместно с ними, ну опять же, они точно так же могут предоставить доступ, вскрыть эту квартиру, так как они являются исполнителями услуги по подаче газоснабжения для даного жилого дома. Другий місяць без газу, а відтак без тепла та гарячої їжі. Обходяться мешканці багатоповерхового будинку у самісінькому центрі Харкова. Поки Жилкомсервіс та Харківміськгаз думають, кому відчиняти пусту квартиру, у якій може бути виток газу. Чи не пролунає вибух раніше, ніж вони домовляться? Укипіває його. Куры щипали его, а девушка, которая давала птицам корм, толкала ногою. Птицы называли его уродом, безобразным и гадким. Гидке качення як класичний приклад булінгу. У навчальних закладах міста відомі спортсмени та блогери розповіли, як боротися із цькуванням і чому воно може стати психологічною травмою на все життя. Подробиці у регіональному випуску за кілька секунд. Жилкомсервіс та Харківміськгаз думають, кому відчиняти пусту квартиру, у якій може бути виток газу. Відключення газопостачання в будинку по вулиці Сумській, 17, сталося начебто через аварійну ситуацію. Втім, ліквідувати її остаточно Харківміськгаз не має змоги, через одну з квартир, власники якої виїхали років 10 тому. Як отримати доступ до квартири, допоки не настали морози, та скільки часу може тривати з'ясування, дізнавалася Аліна Тюхай. Холодна квартира і душу знайомих. Так вже більше місяця проходить життя Каріне Оганісян. В її будинку по вулиці Сумській, 17, ще 1 жовтня відключили газ. Нібито через витік. Втім, будинку по Римайській, 22, який також був відключений майже одночасно з її будинком, розповідає жінка, газ недавно включили. А з підключенням її будинку весь час якісь проблеми. У нас газ привязан к котлу, газовому котлу, поэтому у нас и пища, и душ, и отопление квартиры, все зависит от газа. И я неоднократно обращалась в службу газового хозяйства Шевченковского района. Во-первых, туда дозвониться невозможно. Вот был отключен газ, уже, правда, им неделю назад дали. Семья, у которых 8 детей. В нашем подъезде 2 детей. Ну, конечно, страдают и дети, и инвалиды, и взрослые. Ну, это очень тяжело без газа.
Однак, вважає Каріне Оганісян, якби це дійсно була аварійна ситуація, газ відключили б одразу. Але Харківміськгаз попередив начальника жилкомсервісу номер 6 про відключення заздалегідь за 3 дні. Сам начальник дільниці Володимир Винник говорить, що відключення газу, скоріш за все, дійсно пов'язане з іншою причиною. По словам Харківгоргаз, вони виключили за утечки. Из-за аварийной ситуации выключили 2 этих адреса от подачи газоснабжения. Но с неофициальных источников я могу сказать, что Харьковгоргаз выключил газоснабжение из-за должников. То бишь по Рымовской там должника отдельно отключили, а вот по Сумской 17... Квартира номер 4, там довге время, более 10 лет, люди не проживають. Виходячи з цього, й доступу до цієї квартири немає. Також окремо відключити цю квартиру неможливо, так як стояк газопостачання проходить через неї включно, розповідає Володимир Винник. Самому ПАТ «Харківміськгаз» запевняють, причина відключення зовсім не борги, а підключення цього під'їзду дійсно без перевірки газового обладнання кожної квартири неможливо, а все через падіння тиску за манометром, що свідчить про те, що система газопостачання в будинку не герметична. Якщо подати газ і в четвертій квартирі дійсно є витік, може статися вибух. После того, как будет предоставлен доступ балансодержателям данного дома в квартиру номер 4 для обследования газовых приборов, ПАО «Харьковгоргаз» тут же возобновит газоснабжение. Мы неоднократно обращались к балансодержателю данного дома с просьбой, да, о доступе в данную квартиру. Но нам было отказано в этом доступе. Совместно с ними, но опять же, они точно так же могут предоставить туда доступ, вскрыть эту квартиру, так как они являются исполнителями услуги по подаче газоснабжения для данного жилого дома. Они могут самостоятельно без вас? Конечно. Это там должна быть полиция или какие-то разрешения, что-то должно быть? Ну, там юристы, полиция должна быть по-любому. То есть, грубо говоря, если бы они хотели, они бы давно уже, если они говорят о том, что там... Грубо говоря, там аварии нету. Грубо говоря, там нет аварии, то есть можно его включать, этот газ. А поки ні «Міськгаз», ні «Жилкомсервіс» не хоче брати відповідальність за отримання доступу до квартири, в якій ніхто не живе вже близько 10 років, жителі цілого під'їзда жахом чекають настання морозів і планують звертатися до суду. Аліна Тюхай, Олександр Воробйов, агентство телевідіння «Новості». Іронія, розповідь близьким про конфліктну ситуацію і пошук компромісу. У харківських школах спортсмени та журналісти розповіли про те, як боротися із булінгом і чому систематичне цькування може стати психологічною травмою на все життя. Утки клювали його, кури щипали його, а дівчинка, яка давала птицям корм, толкала ногою. Птиці називали його уродом, безобразним і гадким. Свою лекцію про боротьбу із цькуванням у школі письменниця та відома блогерка Анагін починає з уривка казки «Гидке каченя». Це, каже вона, класичний приклад булінгу, коли головного героя принижують та ображають лише за те, що він відрізняється від інших. Анна розповідає, у свої шкільні роки теж ставала об'єктом злих жартів, але згодом навчилася вирішувати конфлікти. Як саме, прийшла розповісти теперішнім школярам. Чим ми відрізняємося від тварин? Словом. Нам дана возможность говорить, объясняться, рассказывать друг другу о том, что мы чувствуем, о том, что нам нравится, не нравится. Я сейчас попытаюсь научить ребят заменять слово «ты дурак» тем, что ну, этот поступок мне не понравился. Колоссальная разница, которая будет иметь продолжение в их будущей жизни и снимет огромное количество конфликтов. Школярі розповідають, навіть якщо самі не були об'єктом цькування, то неодноразово ставали свідками цього. Впевнені, аби не допустити серйозних наслідків таких конфліктів, можна вийти із ситуації із іронією. Ну, мені теж мама, коли я просто говорю їй про це, вона говорить теж, як і нам сьогодні говорять, треба відшучуватися. І во всіх ситуаціях, коли тобі грустно, або тебе травлять, то треба реально шутити, щоб не боятися. І ми всі різні, і в цьому немає нічого страшного.
Розповісти про свої історії та способи вирішувати конфлікти прийшли й спортсмени, що займаються воркаутом, тренування на вуличних майданчиках. Вже до школи номер 132. Кажуть, найголовніше не приховувати проблему, а розповідати про неї близьким та намагатися вирішити її разом. Ребята должны понимать, что если кто-то хочет пытаться самоутвердиться за счет кого-то другого, снова же, жизнь – это бумеранг, она ему вернется. И мы должны показать, прежде всего, своим примером, что это не должно быть, что ребята, прежде всего, если возникают какие-то конфликтные ситуации, их нужно решать и общаться, и ни в коем случае не замыкаться в себе, потому что это может чревато повлиять в дальнейшем. Надо с первых классов, развивать у учеников уважение друг к другу и солидарность, чтобы они дружили друг с другом, общались, чтобы не возникали друг другу всякие вопросы и оскорбления. Шкільний психолог Наталія Рянська підкреслює, про боротьбу з так званим булінгом розповідають і дітям на уроках, і згодом батькам. У зоні найбільшого ризику – новачки у класі, що перейшли з іншої школи, а також учні-підлітки. Цькування, кажуть спеціалісти, може настільки зламати психіку дитини, що відгукнеться вже у дорослому віці. Тому конфлікти слід вирішувати вже на початкових стадіях. Спочатку виясніть. Причина конфликта возможна, и ребенок будет являться сам провокатором того, что происходит. Поэтому здесь нужно отнестись объективно к тому, что происходит. Естественно, поддержка и при желании, точнее, при согласии ребенка, естественно, можно встретиться с родителями и более подробнее выяснить, в чем же причина. Аби боротися з булінгом вже на законодавчому рівні, у Верховній Раді у першому читанні прийняли відповідний законопроект. Він передбачає появу у Кодексі про адміністративні правопорушення, покарання за будь-який прояв агресії відносно інших людей і штраф за цькування. Лариса Говина, Євген Шинкаренко, агентство телевидения новості. Ви дивились новини АТН. Більше подробиць на нашому сайті atn.ua. В студії працювала Міла Руденко. До побачення.